Новорічні персонажі святкового дійства у Покровському районі веселили під ялинкою гостей від малого до великого. Тут і мега-розмальовка, і новорічні фотозони, і чимало інших родзинок свята. Додавали запалу творчі колективи та солісти закладів культури. В нашому Покровському районі ми не зміняємо традиціям, у нас жива ялинка, більше 10 метрів. В цьому році для всіх жителів Покровського району нова інсталяція – це замок, нові качелі. Любезно предоставленные центральным горно-обогатительным комбинатом. Є дві локації. Я вірю в Діда Мороза і локація «Святий Миколай до нас завітай». І на обох локаціях діти пишуть вітання з Новим роком, привітання Кривому Рогу, мешканцям Кривого Рогу, Покровському району. І той лист, який буде найкращим, сьогодні розігруватися будуть призи на сцені, солодкі подарунки. Новорічна феєрія з подарунками та сюрпризами – чималий заряд енергії та порція передноворічного настрою. У нас новогоднє настроєння з самого початку зими. Нравиться, звісно, тому що і музика, і радість. Дід Мороз, радість накаляється. Отличне настроєння, снігу тільки не вистачає. Весело, ярко, багато позитиву, прикольно, заводно. Дякую, дуже класно. Новий рік – це супер! Разом з новорічними персонажами, символами прийдешнього року, учасники свята запалили вогні на ялинці. Січня кожен охоче може завітати до ялинкового містечка у Покровському районі та зробити фото з зеленою красунею. Яна Чеботаренко, Микола Замковий. Цей день.